Нове дорожнє покриття та освітлення, модульні кабінети і туалети. Такий вигляд зараз має модернізоване КПП Ужгород-Вишньонімецьке. Та головний результат ремонту, як каже начальник відділу цього посту закарпатської митниці Віктор Куцкир, додаткова смуга для проходження митного контролю автомобілів, які прямують за кордон. Ось ця смуга крайня була облаштована внаслідок або в ході цієї реконструкції, модернізації, яка відбулася. Бо до реконструкції в нас функціонувала на ділянці виїзд по пасажирському напрямку тільки одна смуга, що в свою чергу створювало певні незручності. Так? Тобто у нас було набагато менше можливість оформлювати транспортних засобів. На сьогоднішній день на ділянці виїзд пасажирського напрямку працює повноцінно дві смуги руху – канал червоного і канал зеленого коридору. А на в'їзд в Україну так само облаштовано або фактично дороблено, нормально так само працює смуга зеленого коридору і червоного коридору. Проєкт, за яким проводили модернізацію, також передбачав покращення технічного забезпечення працівників КПП, адже службу тут несуть спільно митники та прикордонники. Набагато стало комфортніше працювати, умови дійсно дуже добрі, нова оргтехніка, нові меблі, та зручно і нам, і нашим громадянам. І система швидше працює, і найбільше в принтери теж зручні. Це оновлені приміщення з системою кондиціювання, з відповідним сучасним енергоживленням, що дає змогу ефективніше використовувати технічні засоби для прикордонного контролю. Ми не можемо сказати, що суттєво збільшилась пропускна спроможність, тому що контрольні операції здійснюються завжди відповідно до часових показників, ми не можемо їх збільшувати у будь-якому випадку, однак навіть можемо працювати відсотків на 10-20 швидше, чисто за технічних умов. Станом на 10 червня чергу в цьому пункті пропуску немає. Начальник відділу КПП Ужгород-Вишньонімецьке закарпатської митниці Віктор Куцкир каже, повністю оцінити те, як вплине збільшення смуг на пасажиропотіки, черги можна буде за 2 тижні, адже в цей період зазвичай зростає кількість тих, хто подорожує за кордон. Митниця може збільшити пропускну спроможність відсотків на 25-30 транспортних засобів подорожуючих. Точну цифру сказати на сьогоднішній день важко. Чому? Тому що пункт пропуску було запущено після модернізації в період, коли нема такого критичного навантаження, тобто є пікові навантаження, які ми знаємо, які відбуваються на початку літа, коли от зараз уже десь, умовно кажучи, через тиждень-два ми зможемо сказати. Але на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що, скажімо, за добу кількість пропущених транспортних засобів зросла з 400-450 до 550-600 транспортних засобів за добу. Вроді би нормально все, що дорога максимум. Та і все, в принципі, остальне те саме. Все нормально. Це по-любому треба ремонти робити. Модернізацію цього контрольно-пропускного пункту проведе за проєктом агентства США з міжнародного розвитку економічна підтримка України. Це досить масштабна і комплексна програма, яка передбачає не тільки там зміну візуального відображення чи модулів, чи навісів, а і матеріально-технічну підтримку. Абсолютно всі кошти, які витрачаються на ці всі реалізації, фінансуються по цій програмі, тобто з державного бюджету не витрачено жодної копійки. Не володію питаннями з приводу суми, тому що всі кошти, всі витрати, всі вартість, це все в рамках програми безпосередньо працівниками, представниками програми всі витрати здійснюються. Ми лише отримуємо, супроводжуємо, встановлюємо. За словами Олександра Семерги, роботи розпочалися вже і на контрольно-пропускному пункті Астей. Також за цією ж програмою відремонтують і інші пункти пропуску на Закарпатті. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.